Отже, реєстрація закінчилася, вже буквально за декілька хвилин розпочнеться урочисте відкриття змагань. Ну, свого досвіду я вам хочу сказати, що такий формат, як урочисте відкриття, він є не у всіх країнах. В деяких країнах Європи стрільці одразу приїжджають, після реєстрації йдуть на свої вправи, очікують суддю, очікують на брифінг, починають стріляти. Ми теж пробували запровадити такий формат в Україні, але учасникам не сподобалося. Все-таки учасники кажуть, що змагання – це все-таки стрілецьке свято, тому, будь ласка, давайте будемо це робити гарно і урочисто. Так що традиція відкриття, урочисте відкриття змагань в Україні от є сталою, і вона завжди входить в цей регламент і розпорядок змагань. На відкритті головний суддя або директор матчу вітає стрільців, бажає безпечної стрільби, доводить якусь дуже важливу чи потрібну інформацію про регламент проведення матчу, а також представляє суддійську бригаду, суддійську колегію. Якщо є спонсор, представляє спонсора, ну і дають якусь додаткову чи необхідну, чи нагальну інформацію для учасників змагань.